У мене нема вайбера, я цим не займаюся, знаєш. Вторая. Пиши. Вторая. Ні, второй ще не. 063. 59. Вот 48. Вторая. Ну, вон ти вже мігаєш. 613. Напиши по цуценя, випросили собачення. Чи цуценя, чи не знаю правильно. Раз. Два. Да. А він тоді на свій номер побачиш теж? Шість. Ну, тоді він тебе. Все. Може, він може. Ну, скинь, він може. 7 секунд. 8 секунд.